Епідеміологи взяли зразки з носової порожнини в пасажирів, евакуйованих із Китаю, та екіпажу, що їх супроводжував. Їх відправлять у столичну лабораторію для перевірки на наявність коронавірусу. Такі дослідження робитимуть регулярно. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов, який прибув у Нові Санжари, де на обсервації вже другу добу перебувають евакуйовані з Уханя люди. Ситуація поблизу закладу спокійна, порядок забезпечує поліція та Нацгвардія. А щодо масових протестів, які сталися 20 лютого, одному з учасників мають сьогодні оголосити підозру та обрати міру запобіжного заходу. Це чоловік, за попередніми даними, був на підпитку і намагався наїхати на правоохоронців. До того ж, поліція готує підозри ще 6 учасникам протестів, які поводилися надто агресивно, зокрема, тротуарною плиткою травмували поліцейських. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.